Доброго дня. Я дуже рада бути цього року на конференції Feuerbach 11. І в рамках нашої секції про індивідуалізацію соціального відтворення я буду говорити про реформу соціальних послуг, критично розгляну її ідеологію та практику, а також поговорю про те, як підходи до соціальної політики поточні в державі відбиваються на праці тих, хто безпосередньо надає соціальні послуги, саме соціальних працівниць та терцентрів, де вони працюють, в тому числі на тлі реформи, яка триває вже значно довше, це реформа децентралізації. І розпочну з того, що таке соціальні послуги. Власне, цей термін існував не завжди. Він вперше з'явився у першій редакції закону про соціальні послуги, що був прийнятий у 2003 році. Поточна редакція цього закону, яка, власне, супроводжує реформу соціальних послуг, набула чинності на початку 2019 року, і вона визначає соціальні послуги як дії, спрямовані на профілактику складних життєвих обставин, їх подолання або ж мінімізацію їхніх негативних наслідків для осіб та сімей, які в них перебувають. Соціальні послуги, таким чином, це послуги з соціальної профілактики, тобто запобігання складних життєвих обставин, підтримки, сприяння особі в подоланні цих життєвих обставин, а також це послуги з обслуговування, власне, послуги з мінімізації цих негативних наслідків складних життєвих обставин для людей. І послуги з догляду, в тому числі послуги догляду з дому, вдома, які отримують, наприклад, літні люди, які не можуть пересуватися, одним словом, люди, в яких є в цьому потреба, вони якраз відносяться сюди. Тобто це дуже широкий спектр послуг, це не лише допомога з якимись базовими побутовими потребами, це допомога у веденні домашнього господарства, в сплаті рахунків, оформленні документів, і також, в тому числі, навіть там обробіток присадибної ділянки, якщо ми говоримо про людей, які живуть не у містах. А власне, поговоримо трохи про ідеологію цієї реформи. Формально реформа ставить собі мету покращити якість надання соціальних послуг. І яким чином реформа пропонує досягати цього завдання? По-перше, відходом від централізованої системи установ та закладів державних та комунальних, які такі послуги надавали, до створення ринку соціальних послуг та демонополізації цього ринку. Ринку, на якому будуть конкурувати різні надавачі соціальних послуг, як державної форми власності та комунальної, так і приватні та недержавні організації. І, власне, це один момент, а другий, якби наріжний камінь цієї реформи – це перехід від утримання державних та комунальних закладів, що надають такі послуги, до фінансування виключно наданих послуг. І, власне, механізм цього фінансування, він називається соціальне замовлення, ми трохи про нього поговоримо, це дуже нагадує медичну реформу, насправді. І, власне, за логікою цієї реформи, ці речі мали би призвести до покращення якості наданих послуг, а також до більш ефективного використання бюджетних коштів, призначених на соціальний захист населення. Власне, як працюватиме це соціальне замовлення? Знову ж таки, схоже на медичну реформу, де держава компенсує вартість наданих медичних послуг тій установі, яка їх надала. Власне, з наданням соціальних послуг буде схожим чином. Передбачається фінансування шляхом компенсації надавачам соціальних послуг їх вартості. Проте є деякі відмінності з медичною реформою. Замовником соціальних послуг, згідно до реформи, виступають органи самоврядування, тобто органи в ОТГ. На них покладається відповідальність щороку проводити таку оцінку потреб населення в соціальних послугах. Для цього запроваджується нова така категорія працівників, як соціальні менеджери. І на основі цієї оцінки розробляти місцеві цільові програми надання соціальних послуг і формувати відповідний бюджет. Потім орган міського самоврядування зобов'язаний організувати відкритий конкурс, в якому зможуть взяти участь як приватні, так і державні, так і недержавні надавачі соціальних послуг, вибрати там за співвідношенням ціни та якості кращий варіант. І, власне, далі, після того, як послуги в кінці року були надані, компенсується вартість цих послуг.
Власне, так має відбуватися цей механізм, і серед принципів, як будуть надаватися соціальні послуги, реформа говорить про принцип адресності, про орієнтованість на задоволення потреб, а також про, цитую, залучення людей до самостійного розв'язання власних проблем. Ну і от ми зараз, я пропоную розглянути критично ці три моменти: адресність, конкурсність та, власне, що з цим відбувається ще в контексті децентралізації, да? Якийсь третій такий критичний момент цієї реформи. Ну, що не так із адресністю? Тут треба знову ж таки поговорити про ось цей момент задоволення потреб. Власне, на рівні людини, яка подається за допомогою, от каже, що мені потрібна допомога там з догляду вдома, по-перше, відбувається комплексна оцінка її потреб. Що конкретно цій людині за допомога потрібна. Складається потім там індивідуальний план конкретної людини по цим послугам. По-друге, проводиться оцінка середньомісячного сукупного доходу цієї людини та сім'ї. Тому що згідно до реформи соціальні послуги будуть надаватися як коштом, як бюджетним коштом, так і коштом замовників, тобто цих конкретних людей, отримувачів. І, відповідно, вводиться диференційована плата, залежно від оцінки їх доходів. Ну, на практиці, зокрема, літні люди, які потребують такої допомоги, але, наприклад, не підтримують стосунків з дітьми, ці дітьми з ними не проживають, вони не можуть претендувати все одно на те, що надання послуг їм буде фінансуватися з бюджету. Ну, власне, всі адресності включаються. Класичні якісь парадокси адресності, що люди можуть насправді, ті, кому потрібна ця допомога, її не отримати, їх доходи можуть бути якось не так оцінені, от як я приводила приклад, і ці люди залишаться якби поза увагою загалом системи соціального захисту. Окрім цього, включаються проблеми, пов'язані з витратами новими на проведення всіх цих оцінок, на роздуття бюрократичного апарату і, власне, в минулому році ми в рамках невеликого дослідження в ЦЕДОСі про вплив пандемії на соціальний захист населення, ми говорили з завідувачами територіальних центрів в регіонах і з соціальними працівницями теж. І всі вони говорили про те, що оцінити і те, і інше, і оцінку потреб, і оцінку доходів крайне складно провести, і все це потребуватиме дуже значних ресурсів. А другий наріжний камінь реформи – це, власне, адресність, тобто, це конкурсність, тобто конкурсний підхід до надання соціальних послуг. Ну, видається, що на всю цю конкурсність покладено забагато очікувань. Знову ж таки, з цих розмов з завідувачами терцентрів ми неодноразово чули, що вони кажуть, що в їх ОТГ вони єдиними надавачами соціальних послуг. І так було завжди, і з великим скептисом вони ставляться до того, що почнуть виникати якісь приватні надавачі соціальних послуг. І це, в принципі, не дивно, адже ринки не здатні забезпечити комплексні потреби населення в соціальному захисті і в цих певних суспільних благах, просто тому, що надання таких послуг ніяк не можна капіталізувати. І, власне, великою проблемою є те, що говорять, що ця конкурсність, вона має якось примусити ці установи конкурувати, покращувати якість послуг, перекваліфіковувати свій персонал, який працює. Але незрозуміло, де комунальні державні установи будуть брати на це гроші, адже вони отримують фінансування з місцевих бюджетів, це строго виплати заробітних плат та комунальних платежів, тобто там електрика, вода. І потім в рамках реформи будуть отримувати, знову ж таки, гроші конкретно компенсацію вартості наданих соціальних послуг. Де брати гроші на покращення себе, щоб конкурувати, ну, абсолютно незрозуміло. Очевидно, один з варіантів тут – це так зване, да, залучення коштів, якихось інвесторів. Можливо, не знаю, ці завідувачі територіальних центрів мають подаватися на якісь гранти, але, по-перше, не ясно, коли вони будуть це робити. По-друге, ну, це зовсім не стільки рішення, і воно не вирішує систему проблем на рівні держави. Я вже не кажу ще про такий момент, що буде з комунальною установою, яка програла конкурс. Тобто конкурс був проведено в цьому році, його виграла приватна установа. Що відбувається з комунальною установою, от з цим терцентром соціальних послуг? Чи з міського бюджету будуть далі фінансуватися їх адмінвитрати та зарплати працівницям, якщо вони не надають послуг в рамках соціального замовлення чи ні? Чи ця комунальна установа, цей терцентр закриється?
І що тоді буде, якщо, наприклад, в наступному році приватний надавач більше не буде брати участь в конкурсі? Хто буде надавати соціальні послуги? Адже місцеві органи влади зобов'язані забезпечити населенню надання таких послуг. Тобто є перелік з певних базових соціальних послуг. Послуги з огляду вдома туди належать. І, власне, що буде в цьому році? Доведеться знову цю комунальну установу заново створювати? Ну, якось зовсім це не зрозуміло. Якщо казати про третій момент, да, це, власне, децентралізація. Я минулого тижня спеціально вчергове зайшла на сторінку Міністерства соціальної політики в Фейсбуці. Там часто публікують якісь такі інформаційні пости про якісь там речі. Наприклад, там був пост про те, що входить в поняття соціальні послуги з догляду вдома. І коментарі під цими постами, вони не міняються вже другий рік, і люди там буквально пишуть: «К сожалению, немногие могут воспользоваться этими услугами в связи с тем, что в громаде нет денег». Власне, СММ, Міністерство соціальної політики, відповідає: «Вартість соціальної послуги, що надається за рахунок коштів місцевих бюджетів, формується з урахуванням фінансових можливостей відповідних місцевих бюджетів». А відповідь люди знову пишуть, що ви так заумно відповідаєте, але результат один – денег в громаді нет, і це так, а значить, нет услуг. І, власне, дійсно існує ця неузгодженість реформи соціальних послуг із реформою децентралізації. Ну і загалом ця проблема фінансування соціалки, освіти, культури на місцевому рівні, вона існує, да? Тобто це проблема не тільки для сфери соціального захисту, це для всієї бюджетної сфери. І, власне, в минулого літа Мінсоц схвалили концепцію реалізації державної політики щодо соціального захисту. І, власне, навіть в цій концепції визнається, що на базовому рівні є ресурсна неспроможність та недостатній кадровий потенціал для того, щоб органи місцевого самоврядування виконували делеговані їм повноваження у сфері соціального захисту населення відповідно до потреб, які є у жителів цієї територіальної громади. І зовсім не зрозуміло з цієї концепції Міністерства соціальної політики, як же ці громади мають вирішувати проблему з браком ресурсів. Тому що наразі, ось що таке спроможна громада? Згідно до законодавства, спроможною є ОТГ, яка утворена в порядку, що визначений законом про добровільне об'єднання територіальних громад. Тобто вона одразу визнається такою, що здатна забезпечити населенню достатній належний рівень надання послуг. Проте на практиці це одне з одним ніяк не пов'язане. Тобто утворення громади згідно до регламенту не означає, що в неї зразу з'являються необхідні кошти. І, власне, більшість територіальних центрів, з якими ми спілкувалися під час, ну це було літо, да, перше літо пандемії, вони говорили про те, що вони зі коштів місцевих бюджетів ніяких не отримали, ну, ніякого додаткового фінансування, яким було потрібно, щоб, наприклад, забезпечити соцпрацівниць засобами захисту, чи щоб виконувати якісь речі, які виконувати в рамках пандемії було набагато складніше. Наприклад, Міністерство соціальної політики під час таких жорстких фаз локдауну поклало на соціальних працівниць також обов'язок якби розвозити по людям, яких вони доглядають, продуктові набори. Але на практиці в ОТГ є одна стара машина. Багато соціальних працівниць просто ходять ногами, якщо це села чи СМТ, або на велосипедах. Ну, тобто ніяким чином з місцевих коштів, з місцевих бюджетів ці терцентри не отримали додаткових коштів, бо їх, власне, просто немає. Ну, наостанок також хотілося б ще поговорити, власне, про що ж з соціальними працівницями в всьому цьому. Соціальні послуги можуть надавати і родичі, зокрема, да, тобто якісь інші фізичні особи, але все-таки ми говоримо зараз про працівниць терцентрів, да, тобто ті, хто на професійному рівні надає ці послуги. Ну, як і в інших бюджетних сферах, але тут ще більш показово, жінки складають 82%
всіх зайнятих у сфері охорони здоров'я та соціальних послуг. Ці дві сфери вони в Держстаті об'єднуються разом. І показово, що їх зарплата в середньому складає десь 85-90% від середньої зарплати чоловіків в секторі. Тобто чоловіки, попри набагато менше представлені в цьому секторі, тобто це менше, ніж 1/5 всіх зайнятих. І причому для сфери соціальних послуг частка жінок ще вища, ніж для охорони здоров'я. Ці чоловіки при цьому там обіймають керівні зарплати з вищою, керівні посади з вищою зарплатнею. Тобто є ось ця вертикальна сегрегація в секторі. Власне, законодавство про соціальні послуги, воно говорить про те, що оплата праці соціальних працівниць має бути гідною, забезпечувати матеріально-побутові умови належні для ефективної діяльності і посилювати престижність професії. Ну, насправді, середня заробітна плата в Україні у сфері соціальної допомоги та охорони здоров'я, вона наразі складає 11 526 гривень. Знову ж таки, пам'ятаємо, що це соціальна допомога разом з охороною здоров'я об'єднана. По-друге, ця середня заробітна плата обраховується для всіх абсолютно працівниць, штатних працівниць всіх установ у цій сфері, тобто від керівників до санітарок і оцих надавачок і соціальних працівниць. Тобто це така середня температура по палаті. Насправді ж, знову ж таки, з нашого цього минулорічного моніторингу, абсолютно всі терцентри і соціальні працівниці нам казали, що соціальні працівниці переважно отримують мінімальну заробітну платню. Це 6 тисяч гривень наразі. Власне, чому, одна з причин, чому так стається, звісно, не єдина, це те, що з 2017 року посадові оклади, власне, працівників бюджетної сфери, вони прив'язані до розміру прожиткового мінімуму, а не до розміру мінімальної зарплатні, як це було раніше. Наразі прожитковий мінімум, і я думаю, ви знаєте, які проблеми з тим, як він обраховується. Наразі він складає 2379 гривень. При цьому, згідно до Кодексу про працю, роботодавець зобов'язаний зробити доплату до мінімального рівня зарплатні, якщо нарахована зарплата працівникові до нього не дотягує. Відповідно, якщо раніше соціальна працівниця отримувала мінімальну зарплату, да, тобто зараз це 6 тисяч гривень, плюс доплати, премії, там, наприклад, це можуть бути якісь премії за вислугу років, доплати за понадорочні години, зараз всі ці доплати, вони абсорбуються, тобто да, абсорбуються цим підтягуванням до мінімальної зарплати. При цьому вимоги до соціальних працівниць мінімальні, вони досить великі. Тобто це там освіта бакалавра, треба мати знання від ПК та документообігу до власне, знань певних там психологічних, вміти надавати медичну допомогу і такі якісь речі. Навантаження на одну соціальну працівницю, згідно до закону, може складати від 8 до 18 осіб. Це ми говоримо про осіб, які потребують допомоги з догляду вдома. І ця кількість залежить від послуг, які потрібно цим людям надавати, да, тобто які у них потреби, а також від місцевості, де працює ця соціальна працівниця. Знову ж таки, на практиці з нашого дослідження минулорічного навантаженість працівниць, які працюють в СМТ, да, тобто не у великих містах, складає від 10 до 16 людей на працівницю, тобто дуже близько до цього граничного максимуму 18 людей. Тобто за день працівниця відвідує десь 8 людей, які потребують її допомоги. Ну і, звісно, ця ситуація, ті умови праці, з якими стикаються соціальні працівниці, вони є досить поганими. І якщо підсумувати, то я б, мабуть, виділила такі речі, що скорочення державних видатків на соціальну сферу і покладання відповідальності за соціальний захист на місцеве самоврядування, воно веде тільки до поглиблення, посилення просторової нерівності, а також до фрагментації соціального захисту. І сказати, що це радше рух від соціальної держави, ніж до неї, попри те, що наша Конституція говорить, що Україна є саме соціальною державою.
Окрім того, сам термін соціальні послуги, от який зараз особливо активно використовується, він ґрунтується радше на ринковій логіці, так, ніж на соціальній логіці, на логіці соціальної підтримки. Да? Тобто, замість, наприклад, соціальних гарантій, соціальної допомоги, ми говоримо соціальні послуги. Але ось ця логіка, вона є лише однією з можливих, тобто це лише один з можливих політичних поглядів на соціальний захист. В той же час він подається як абсолютно нейтральний, не політичний, ну а радше технократичний, так? Як ефективніше використовувати кошти та якісніше надавати послуги. Але насправді це, звісно, політичний вибір. Окрім того, власне, вся ця адресність, оцінка всього на світі, вона замість підвищення ефективності, власне, у наданні послуг, радше збільшує витрати на їх фінансування. І крім того, як я вже говорила, є великий ризик, що частина людей просто не отримує тієї допомоги, яка їм потрібна. І, власне, ну, нам потрібно говорити про те, що збільшення якості цих послуг, да, тобто та мета, яку собі ставить реформа, воно можливе лише у випадку комплексного збільшення фінансування соціального захисту населення. Тобто це можуть бути якісь технічні рішення, наприклад, як секторальні субвенції у ті місцеві бюджети, де ресурсів немає, якісь більш комплексні речі, да, тобто взагалі перегляд того, якою має бути підтримка населення, да, чи маємо ми рухатися в бік індивідуалізації соціального відтворення, власне, чи в інший якийсь бік. Без цього очікувати, що десь підвищиться якість послуг, ну, мені здається, зовсім марна річ. І останній якийсь важливий момент, це, якщо узагальнювати ситуацію соціальних працівниць, то все-таки слід говорити, що, по-перше, потрібно однозначно повертати прив'язку посадових окладів до мінімальної зарплати, а не до прожиткового мінімуму. Ну і по-друге, звісно, потребує уваги сама системна недооцінка жіночої праці в секторах, які пов'язані з доглядом, в секторах, які, де домінують жінки, тому що без цього комплексного підходу якісь точкові рішення, мабуть, не принесуть такого все-таки результату.